А також і завтра, і післязавтра, і лише через декілька днів на рік вас чекають тут на Буковелі для відпочинку і оздоровлення. А зараз, зараз ми будемо і Георгій Нігорець. Останній поєдинок. Чи зможе збірна захисту України розпочати рахунок і він престижу для неї? Чи збірна Івано-Франківської області буде спроможна перемогти в Субу? Як ви думаєте, глядачі? Ah!
І одного з завершенням суддів перемогу.